Сама суші. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ревізорами та будемо оцінювати якість сіма відомих суші-барів Осама. Роли на столі, ревізор Ярослав Гринчук на місці, і це шоу «Що воно таке?». Але спочатку цікавий факт. Осама суші – це один з найпопулярніших суші-барів України. Їх налічується 160 закладів. І, до речі, вони почали свою кар'єру у 2020 році у місті Рівне. У Кривому Розі на даний час 4 точки, які знаходяться за адресами. Мікрорайон Зарічний 420Д, Гагаріна 27, Мусорського 9 та Свято-Миколаївська 53, де ви можете зробити ваше замовлення за доступними цінами з різноманітними ролами та сетами на компанію або для себе коханого. Кожного дня з 9 ранку до 9 вечора. Одразу скажу, сьогодні я буду об'єктивним, тому що я сушист і вже пов'язаний аж 6 років з мистецтвом японської культури. Чому саме? Тому що дуже прям всі хвалять, а я сьогодні це і перевірю. Не тільки тому, що я учасник мастер-шеф. Ну ви зрозуміли. Поїхали робити розпаківку. Я замовив сет Осама. Виглядає, ну, дуже апетитно. Почнемо з розхідників. Це дуже цікаво, соєвий соус, який він на смак. Одразу хочу відмітити, що соєвий соус порційний та брендований. Поїхали його куштувати. Ну, на смак звичайний соєвий соус, який, в принципі, можна пити. Трошки гірчинка. І це правильно. Друге, це імбір та васабі. Вони, до речі, ось разом. Поїхали з імбіря. Дуже цікаво. Імбір. Ух, гостренький, насичений. Саме головне, не сухий. Ну і васабі дуже цікаво. Може, добре, давайте з васабі. Як воно ж пече? Васабі умірено гострий. 4 із 5. І, до речі, боже, як це мило. Серветки Осама суші, і вони також брендовані, і серветки в упаковці. Це дуже прикольно. Інші суші-бари тримайте на увазі. Ти відразу відчуваєш, що про тебе піклуються. Це дуже мило. Ну що, почнемо з Філадельфії. Я вважаю, це самий головний рол для кожного суші-бара, і треба якісно його готувати. Так, трішечки соєвий соус. Поїхали. Кожен шматочок ніжного лосося та насиченого крем-сиру – це просто гастрономічна насолода. Ну просто лайк, Філадельфії, от дійсно здивували. Продовжимо зі спайсі рола. І що саме головне, хочу відмітити, вони запитали, чи потрібно робити його гострим, якої гостроти. Я сказав середній. Тепер подивимось, який він дійсно на смак. Середній чи дуже гострий, що я зараз буду палати вогником, як мене на руках. Дійсно, середня гострота, після смак трішечки гострий, смачний у нагі і смажений лососик. Ну, такий умірено свіжа, підкопчений такий лососик. Ну, дуже смачно. Дійсно, дуже смачно. І що саме головне, він не такий гострий, і мені це дуже до вподоби. Поїхали тепер куштувати. А давайте оцей от грін рол, смажений лосось. І що дуже цікаво, ти можеш зрозуміти, чи яка тобі Філадельфія більше до вподоби. Зі свіжого лосося чи більш підсмаженого. Ось так от він виглядає. Смажений лосось, авокадо, сир Філадельфія. Ну, юнагі, спайсі соус. Поїхали куштувати. За вас і соєвий соус. Мені не дуже сильно сподобався цей рол, а саме тому, що я не дуже сильно полюбляю смажений лосось. Його дуже велика кількість в цьому ролі. Тим, що і смажений лосось і всередині, і зверху. Соус спайсі, він гострий, смачний. Соусом унагі це дійсно гарне поєднання.
Але, ну, цей рол я можу оцінити десь на тверду четвірку із 5. Але для тих, хто полюбляє смажений лосось, це буде 5. Найс. Ну і будемо куштувати тепер по типу зелений дракон з авокадо. Начинка дуже добра. Лососик бачу, огірок сир Філадельфія бачу, соусу наї, але не вистачає тільки кунжута насправді. Ну, поїхали. Ну це просто безперечне, гарне поєднання лосось, авокадо, огірком і сиром. Ну, просто бомба. Це дуже такий, знаєте, свіжий, смачний рол. Прям дуже. Ну, цьому 5 із 5. Ну, дуже-дуже смачний. Ну і бонусом цього сету є теж знову-таки зі смаженим лососем, але тут всередині вугор. До речі, не знаю, чому дівчата більше полюбляють вугор, аніж лосось. А тут і лосось, і вугор, і крем-сир. Ну, дуже прикольно. Дуже цікаво скуштувати. І, до речі, хочу відмітити, що рис зварений правильно. Не переварений, смачний, умірна кількість заправки на рис. Класно. Поїхали куштувати. Чікс. Дуже вразило тим, що в першу чергу вугор без кісток, дуже смачний, насичений. Тут тепер, до речі, імпонує смажений лосось з вугрем. Дійсно вразила саме суші. Все, що не куштуєш, свіже, смачне. Що саме головне, люди переймаються з приводу відключення світла і свіжістю ролів. З цим Осама дуже гарно впоралася. З відвертістю, відкритістю можу сказати, вони смачні, свіжі та доступні ціни. Here comes the money. Цей сет я заплатив 908 гривень. Так, вибачте мене, подивіться на цей великий стіл. Він дуже великий. That's quite big. Смачні роли – це чудова альтернатива традиційній їжі. Вони смачні, зручні, доступні та різноманітні. Рекомендую скуштувати саме в Осама. Ревізор, як то кажуть, рекомендує. А з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме шоу «Що воно таке?». Побачимось на першому міському. Санічка, вони дуже смачні, поїхали куштувати.